Своєрідним подарунком до професійного свята для Суспільного Запоріжжя стала рекордна кількість переглядів однієї із публікацій на сайті компанії. 1 500 000 людей відреагували на тему, котру 3 листопада висвітлив журналіст Герман Дубінян – життя багатодітної запорізької родини у скрутних умовах. Це наш медійний зв'язок. Органи влади змушені зацікавитися, змушені працювати, змушені дзвонити і вирішувати, з'ясовувати деталі, щоб потім мені коментувати. Вони ж не можуть так, не всі це знають на світі. Вони дзвонили, вони виясняли, і вже потім я приїздив до органів влади. Але резонанс є, і я думаю, що ті люди, які в коментарях писали, я хочу допомогти, ми хочемо допомогти, можливо, їжа, можливо, продукти, можливо, одяг, можливо, якісь інші, можливо, фінансова допомога. Багато коментарів. Саме не в переглядах справа, а в коментарях, що люди пропонують допомогу. І зараз, ви знаєте, такий резонанс пішов, дзвонять з різних фондів, люди дуже багато дзвонять, просять дати карточку, дати телефони і так далі. Я хочу сказати за те, що дійсно ця сім'я, яка дуже потребує допомоги, і ми все, що зможемо, все зробимо для цього. Ми всі українці, ми всі друзі, ми всі хочемо, і люди наші, всі хочуть допомогти. Нагадаємо, суспільний резонанс викликала історія багатодітної матері Тетяни Прохорової, яка живе із 4 дітьми, двоє з яких із інвалідністю, у будинку, де відсутнє опалення. Через те, що старша донька заміжня й мешкає окремо, закон не дозволяє жінці отримати статус багатодітної матері. Тому нині вона збирає документи для отримання статусу матері-героїні.